Усіх, друзі, вітаю. Сьогодні в нас 10 серпня, Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце сорт персика середньораннього терміну достигання під назвою Royal Glory. Це золота серія персиків. Оце, дивіться, за нього забув дуже багато відправок, дуже багато замовлень. Дуже багато роботи в саду, в одному, в другому, в третьому. Коротше кажучи, трохи я провтикав, що цей сорт вже давним-давно дозрів. Він, напевно, вже був зрілий десь 20 липня. Зараз 10 серпня. Бачу, що він вже перестиг повністю. Він такий м'який, що просто капець. Це, думаю, знімати, огляд не знімати перших сигнальних. Ну, вирішив зняти і сказати, що він дуже довго висить на дереві. Гарний такий темний колір персика. Ось. Тримається на дереві так собі, ось, які, він повністю перестиг, він вже такий, як ватний, ну, персик дуже гарний. Ну, нічого, давайте зараз продегустуємо, який є, ну, провтикав, так провтикав, та побачимо, який цукор в цього сорту, мені дуже цікаво. Гляньте, а тримається ще непогано, ось отакий красень. Так, ну що, пішли дегустувати. Так, давайте побачимо, яка вага у цих бомбів. Вони такі дуже-дуже, ого, до 300 грамів. Дуже м'які, вони перезрівші. 100% вже, напевно, смаку не мають. Такі як каша. Ну, показати хоч, що маю. Так провтикав. Так, ну вага, бачите, дуже непогана. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Він такий, як масло. Ага. Та він перезрівший. Ай, дуже перезрівший. Ага. Бачите? Капець. Так, а ну це. Вони всі. О! Оцей, бо цьому вже гаплик. Це вже на утіль. Я його і пробувати не буду. А оцей можна попробувати. Так. Ось. Бо він з цієї сторони теж повністю такий вже перезрівший. Так, ну давайте по соку. Який цукор. Так. Ну, звісно, перестиглий же буде набагато солодший, ніж, наприклад, недозрівший. Так, ну соку ви бачили багато. Ось, надавлюю. Тече такий червоний сік. Пробуємо на смак. А ну. Ого! Ніфіга собі, оце він солодкий. Це таких солодких ще й не куштував. Нічого собі. Ну він як зараз як масло ріжеться. Вон, бачите, він там теж перезрів. Вон, вже починає гнити. Ну смак солодкий просто. Ну ще пробуємо. Такий аж таю у роті. Коротше, солодющий як мед. З таким приємним медово цвітковим якимось присмаком, персиковим присмаком. Ще якісь є нотки чогось такого, дуже насичений смак. Просто фантастика. Сорт класний, але не треба перетримувати на дереві, бо он він, бачите, псується, якщо повисить 2 тижні. Ну, це отакий невеличкий відеоогляд, така характеристика маленька. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.